Новорічна світлодіодна гірлянда з АТБ за 84 гривні. Гірлянда електрична, різнокольорова, з Новим роком, 28 ламп, 5 метрів. Так. До речі, я в нашому магазині забрав передостанню, а мій товариш останню. Так що, мабуть, в інших магазинах ще вона продається. Скотч не якісний. Краще розрізати. Так. Ось така краса. На коробці тут щось написано дрібним шрифтом. Я не бачу. Мабуть, там щось сказано про режими, в яких вона працює. Запобіжні заходи, монтаж, інструкція. Нічого цікавого, самі розберемося. Це що в нас за макулатура? Мабуть, гарантійний талон. Так. Провід такий самий, як був на дешевих колись гірляндах з лампочками. Так, заплутано трішки. Вилка, мабуть, теж найдешевша. Дешевшою бути просто не може. Щось до неї тут причеплено. Так. Вміють вони плутати сліди. Так. Так, ось така краса. Я ще більше заплутав. Ну ні. Можна. Як на мене, дуже такі масивні оці от ліхтарики. Це якась така не елегантно і не стильно, але дешево. Так. Повіримо, що там близько 5 метрів, може бути десь 4. Ну, так, блочок оцей, він ні на що не впливає, тобто немає ніяких в нього кнопочок. Нічого тут не перемикається. Дуже таке все. Аж жалко його. Так, потрібно вімкнути, подивитись, як вона світить. Цю вимикаю, а ось цю вмикаю. Дивіться, яка краса. І ми ніяк не контролюємо цей процес. Ось воно там нам щось мигає, переливається. І все. Ось такий джингл белл. Все дуже примітивно, але дуже дешево. Сподіваюсь, що діоди тут більш-менш надійні і кілька сезонів вона послужить. Звісно, ялинка вже в нас прикрашена, це десь на якесь вікно в дитячу чи куди. Зазвичай такі речі я купую на AliExpress, але зараз не було часу. Ми просто провтикали, що в нас недостатньо гірлянд. І в АТБ отаке підвернулося. А коли я купую на AliExpress, я користуюсь сервісом кешбеку LetiShops. Моя реферальна ссылка внизу під відео. А один ліхтарик не світить. Ось така якість. Мабуть, якийсь секретний режим. Він раз в годину. Це жарт. Ось така китайська гірлянда за тебе з одним ліхтариком непрацюючим. Якось так, за 84 гривні. Сподіваюсь, відос був вам цікавий, показовий. З вас лайк, комент, підписка.